коли повернеться Крим, кримський міст перестане існувати. Чи є потенційна загроза з боку Білорусі? Це акт тероризму з метою примусити до перемовин. Ядерна загроза для нас. Гарантійний термін більшості ядерних зарядів тактичної ядерної зброї, він був 10 років. Десь продовжує собі існувати якийсь умовний Путін. Перше питання насправді нагальне, тому що останні два тижні ми бачимо нову інтенсивність обстрілів всієї території України. Росіяни застосовують і дрони камікадзе іранські, і ракети літають. З чим пов'язана така інтенсивність? Що росіяни хочуть добитися? Залишити нас без електроенергії, без світла, посіяти паніку? Яка кінцева мета цих обстрілів? Відповідь дуже проста. Насправді, все, що робить зараз Росія, це просто акт тероризму. І користуються вони якраз тактикою звичайних терористів. Найголовніша мета, ви правильно це підмітили, це посіяти паніку, страх, невпевненість у завтрашньому дні. Щодо практичних кроків, яким саме чином вони це намагаються зробити, по-перше, це намагання нанести серйозні втрати нашому енергетичному сектору, це намагання припинити експорт електроенергії з України для того, щоб нанести ще економічний удар. В принципі, як вони кажуть, погрузити Україну в суцільну темряву і холодну зиму – це їхня мрія, але, повірте, цього не станеться. Всі наші служби працюють відповідним чином і такого точно не буде. Ускладнення вони є, але критичного поки що нічого нема. Яку зброю вони для цього використовують? Всі бачать ці ракети, ракетні удари по містах, по цивільних об'єктах. До речі, дуже цікавий момент. Весь попередній період росіяни здебільшого били по військових об'єктах, меншою кількістю по цивільних. А зараз по військових вони взагалі не б'ють, а б'ють тільки по цивільних. Це ще раз підтверджує моє твердження, що Росія є державою-терористом і використовує терористичні форми, методи досягнення своєї мети. Крім того, навіть сама назва іранського дрону, Шахід-136, це все туди. Вони люблять символізм і, в принципі, навіть такі символ терору вони використовують. Він так називається, Шахід-136. Насправді цікавить просто, скільки ще часу може тривати отакий терор. От саме в такому, загальнонаціональному масштабі, що по всій території обстріл тривають. Терор з використанням шахідів насправді може бути ще довго. Використанням ракет – ні, тому що запаси майже вичерпані. По «Іскандерах» це біля 13%, по ракетам типу «Калібр», «ПЛ» і «НК» це біля 43%. По ракетам Х-101, Х-55 теж біля 45%. Нижче 30% взагалі дуже небезпечно просідати, тому що це вже НЗ йде. По «Іскандерах» Росія НЗ вже давно пройшла, але от по калібрах і Х-101, Х-55, вони ще намагаються якось утримуватись в межах своїх. Тому через брак і нестачу ракет, це перша причина, а друга через їх невисоку ефективність і точність. Вони були змушені використовувати іранські дрони. Це Мохаджер-6, який, в принципі, ніяк себе тут не показав, і Шахід-136. От Шахід, вони масово його застосовують. А скільки в них ще залишилося оцих іранських дронів? У них залишилось питання абсолютно невірне, тому що вони постійно їх замовляють. Станом на кінець вчорашнього дня було застосовано близько 330 шахідів. З них, наскільки пам'ятаю, 222 було збито. Інші в тій чи іншій мірі дійшли до своїх цілей, не завжди до своїх, інколи там поряд, але в принципі 30% з них доходить до цілі, тільки 30%. Одноразова поставка партії – це біля 300 одиниць. А скільки таких партій взагалі було нам відомо? Друга партія зараз стосується вже. І вони так будуть постійно просто закуповувати? Вони замовили біля 1730 взагалі всіх типів дронів. От друга партія пішла, ви ж маєте зрозуміти, вони замовили 1700. Але ще треба виготовити. І тут теж є певні проблеми. Але, як бачите, ППО, в принципі, справляється, біля 70% збиті.
Стосовно, хотів би запитати 10 жовтня, тому що це, ну, така досить був величезний обстріл по всій території України. Це було... Він не величезний, він просто був перший такого типу за довгий проміжок часу. Згадайте перші дні війни, коли тут теж по Києву удари були, всі просто про це забули вже. Так, просто, ну, власне, з 24-го, 10 жовтня, ну, такі дуже були багато порівнянь саме оцих, ну, і 24-го обстрілу. Росіяни ж полюбляють нумерологію, все, що з цим пов'язано. 10-10-22 це... Точно, це 10-10 було. Ну, побудує думка просто, що це відповідь росіян за Кримський міст. Чому? Ну, я задам вам таке риторичне тоді питання, а чому відповідь не була там 7-го числа, 8-го числа? Риторичне питання, не маю відповіді. Ну, на жаль, не розвідник. В самому питанні є відповідь. Ні, на жаль, ці речі, вони дуже слабо пов'язані між собою, тому що найголовніше, якщо ви побачите, куди пішли удари, та в Київ тут пішло кілька ракет. Всі інші пішли об'єкти енергетичної інфраструктури. Угу. І вони, ну, незадовго до того почали йти ці удари і продовжуються саме туди. Ну, там була удар по Володимирській, по вулиці. Я так розумію, що вони хотіли в СБУ запустити ракету? Я теж розумію, що в СБУ вона йшла, але я ж кажу, реальна точність російських ракет, вона виявилася зовсім не така, як вони всі про це мріяли. Тобто плюс-мінус 500 метрів для їхніх ракет зараз це нормально. Там було біля 800, це в принципі в межах ТТХ їх. Хоча вони пишуть, що по ТТХ плюс-мінус до 50 метрів, але реальність, ми ж за 9 місяців цієї війни все бачимо. Да, бачимо. Плюс-мінус 500 метрів – це нормально у них. Про Кримський міст, в принципі, ну, ми вже бачили і позицію президента. Він сказав, що нам це, ми це точно не замовляли, але, ну, запитаю вас як розвідника, головного розвідника країни, а що сталося з Кримським мостом? Ну, типу, лодка утонула? Складне питання буде для відповіді. Давайте ми краще іншим часом якось про це поговоримо. Кримський міст дуже сильно зазнав дуже сильних руйнувань. Да? Що з такого, щоб я вам сказав, Кримський міст – це один з символізмів такого руського міру, як люблять казати. Крейсер «Москва» пішов на дно, Кримський міст, ну, фактично, поламаний. Теж. Це все теж знаки, які говорять про те, що не так вже й довго цьому режиму лишилося. Ну, росіяни зразу сказали, що ви дуже сильно причетні, коригували всю цю історію, курували. Особисто. Особисто, так, їхали за кермом. Ну, так. Ну, чому би ні. Я, да, як ви, до речі, ставитесь до того, що росіяни постійно звинувачують вас? Знаєте, я ставлюсь до цього не до кінця серйозно, скажімо так. Я приведу вам приклад. Одне, на жаль, зараз не згадаю, ми на офіційному нашому ресурсі друкували це, коли одне з найбільших друкованих видань Китаю, видання саме комуністичної партії Китаю, а там треба розуміти, що те, що надруковано, це узгоджено з усіма. Тобто це офіційна позиція. Коли вони написали статтю про те, що Росія звинувачує в цьому Україну і з таким дуже високим рівнем скепсису в цьому. І так, якби так легенько наштовхнули на думку, що в принципі Росія полюбляє такі речі робити сама, щоб когось чому звинуватити, щоб потім нібито розв'язати собі руки. Ну, ще раз вам кажу, це офіційне видання, яке пов'язане з вищим військово-політичним керівництвом Китаю. Ну, якщо навіть вони так трошки сумніваються в цьому, ну, робіть висновки самі. Там просто Володимир Олександрович, коли говорив з іноземними медіа, він пояснював, ну, натякав, що історія з Кримським мостом, це, ну, може бути історія про конфлікти всередині російських силовиків. Правильно. Але менше з тим, Кримський міст – це той символ, який має і буде зруйнований. Зараз, в майбутньому, це не має жодного значення. Коли повернеться Крим, Кримський міст перестане існувати. Записуємо так, широкими, ну, широкими буквами, великими буквами, широким шрифтом. Ну, ця транспортна артерія просто не потрібна. Нам точно. Вона нікому не потрібна, насправді. Так, а на що її тоді вони будували?
символ, символізм. Тобто хрести додаткові, так? Да? Дозвольте запитати ще таку історію. Так само ЗМІ пов'язували таку велику інтенсивність обстрілів нашої території і зі зміною військового керівництва в Росії. Я хочу вас запитати про пана Суровікіна. Я читав на BBC про нього такий великий текст про те, ну, про його досвід, що він дуже жорстокий, згадували про його сирійську історію з бомбардування сирійських міст. Суровікін причетний до того, що наші міста зараз обстрілюють? Це його історія? Ну, а вже ж, що значить причетний? Він, до речі... Він це курує, правильно? Зараз, в принципі, він не курує. Він керує. Це ага. дуже різні речі. Він офіційно призначений особою, яка веде так звану спеціальну операцію, спеціальну військову операцію в Україні. Тобто він якраз єдина, в принципі, так, якщо подивитись, більш-менш з юридичної точки зору людина, яка за це особисто відповідає. Це його розпорядження і має стояти його підпис саме в цьому. А він якось може далі впливати на перебіг війни? Ну, серйозно. Тобто він є загрозою для нас реальною? Чи це, ну, просто зміна тактики? Вважаю, не слід його як недооцінювати, так і переоцінювати не слід. Він нічого не змінить, це я вам можу сказати прямо. Угу. І досвід його, ну, давайте так, жорстокістю тут вже нікого не здивуєш. Якщо б це було зроблено в перші дні, от 24-го, 25-го, 26-го, мабуть, це б мало результат. Зараз вже ні. Тобто... Занадто багато жертв, занадто довгий час пройшов, люди звикли, в принципі, до вибухів, до вбивств, до загибелі, до всього звикли. Тут вже так не спрацює. До речі, бачили, трошки відійду від теми, бачили відео в соціальних мережах гуляло, здається, хлопчик спілкувався з німецькими ЗМІ і розповідав про качелі, які біля парку Шевченку. Ну, якби. Не бачив. Ну, про що там? Там хлопчик просто дуже емоційно розповідає журналістові про те, як росіяни запускали ракети по парку Шевченка і качелі якби вибухнули. І його журналіст запитує, а ти боїшся? Він каже, ні, бо я українець, а українці не бояться. Дуже таке гарне, сентиментальне. Це перше, а друге, це ну, народ звик вже до цього. Це в будь-якій країні світу, де коли-небудь, будь-коли, йшла довгий період часу, ну, більш-менш нормальний період часу війна, місцеве населення переставало, в принципі, реагувати на всі загрози. Це історичний досвід. І ми в цьому сенсі не виключені. До речі, та вирва на дитячому майданчику вже засипана. Тобто ми вже... бачите. Да, ми працюємо. Країна рухається далі, життя йде. Все добре. Хотів вас ще таку історію про Суровікіна, щоб крапку поставити. Він просто недавно заявив у контексті Херсона, що будуть прийняті непопулярні рішення. Що він мав на увазі? Давайте так. Вони розуміють, що Росія йде до програшу. Як глобального, так і локального по місцях. На, якщо глобальний, це в принципі він може сам собі там казати, що це не моя справа, а от за локальний саме він буде відповідати. Він готує підґрунтя для того, що якщо буде прийнято рішення по здачі міста або просто їх виб'ють звідти, щоб підґрунтя було підготовлене, а не було якось так зненацька і якось згладити це все. Але що... разом з тим я не можу вам сказати, що от, ну, прямо зараз все, вони з Херсона тікають. Ні, такого нема. А що взагалі зараз відбувається в Херсоні? Тому що ми так само бачили заяви окупаційної влади, що треба евакуювати населення на лівий берег Дніпра. Розкажіть. У багатьох аспектах це інформаційна операція і маніпуляція. От є певні факти. Да? Ага. Вони, в принципі, виводять Промсвязьбанк, інші фінансові структури, які вони туди завели. Що ми як виводять? Вивозять готівку, найголовніше. Ага. Ну, сервера і так далі. Виводять ну, так звану цю нібито окупаційну владу. Переводять. Значить, переводять всіх неходячих важкопоранених, звідти вивозять. Намагаються якнайшвидше виписувати тих, хто може ходити. Да? І проводять цю шалену інформаційну кампанію, що от ми дбаємо про людей, вийдіть там і так далі. Mm-hmm.
Тобто створюють ілюзію того, що все пропало. Разом з тим вони навпаки заводять туди військові підрозділи нові, готують вулиці міста до оборони і так далі. Тобто вони розуміють, що якщо ми візьмемо хоча б вогневий контроль над Каховською дамбою, це єдина зараз транспортна артерія, яка повноцінно функціонує. Та є там баржами, буксирами тягають, інколи понтони ставлять і руйнують, це постійний процес, але це не дозволить великі обсяги перевести. Єдиний шлях – це Каховська ГЕС. І от якщо ми візьмемо повний вогневий контроль цю Каховську ГЕС, ну, при загрозі, коли ми підійдемо до цього, їм треба буде приймати дуже швидко рішення. Або дуже-дуже швидко покидати місто і виходити, або вони ризикують опинитися в тій ситуації, які наші підрозділи опинились в Маріуполі. Вона трошки інакша, але концептуально вона буде дуже схожа. І от розуміючи це все, вони готують підґрунтя, щоб, якщо буде потрібно, дуже швидко звідти вийти. Проте вони не готуються до виходу зараз. Вони готуються до оборони. Про Каховську дамбу ви згадали. От постійно новини лунають, що вона зараз замінована. Яка вона загроза? Замінована частково. Ага. Частково замінована, так. Да. А що тут дивного? Я просто ж слідкую за тим, що з'являється у медіа, ну і кажуть, що росіяни її можуть підірвати і зробити велике екологічне лихо. Як ви оцінюєте, чи вони реально підуть таким шляхом? Дурість росіян якоюсь логікою оцінювати дуже важко. Скажімо так, підрив цієї дамби точно спричинить екологічне лихо. 300%. Це факт. Просто є інші аспекти. Перше, навіщо це робити? І що вони втратять, а що отримують. Тут можу вам більш-менш детально це все пояснити. І друге, підрив повний. Можна частково підірвати дамбу, да? А можна повністю, в теорії. Так от, щоб підірвати її повністю, ну, такі роботи не проведені. Угу. Мінування проведено часткове. Для руйнування часткового руйнування, якщо буде потрібно. Зруйнувати такого рівня конструкцію, ну, потрібні десятки тонн вибухівки, правильно розташовані. Її не можна просто там КАМАЗ поставити на дамбі, це нічого не дасть. Ну, якщо ми почнемо заходити в Херсон, вони ж цим скористаються шансом? Підготовка до повного, ще раз кажу, можна частково, можна повністю. Частково вони підготували, для повного роботи вони не провели. Якщо, не дай Бог, навіть частково буде... Ну, дивіться, якщо, давайте від протилежного підемо. Давайте. Якщо зруйнувати повністю, от повне руйнування, да, там, запустять зараз всі ракети, що є, закладуть кучу вибухівки, там, Шахеди, все, як має бути. Ну, так, якось спробують. Це дуже довгий процес по часу, просто, якщо це робити. Ну, але менше з тим. Що вони отримують? Вони отримують суцільне затоплення лівобережжя Херсонщини. Це перше, але це, в принципі, не проблема. Вони втратять навіть теоретично можливість подачі води в Північно-Кримський канал, в Крим. Навіть теоретично, це вже, навіть якщо б ми захотіли колись, ми поки не відбудуємо дамбу, а на це піде дуже багато часу, цього буде нереально зробити. І найцікавіше, вони знищать саму змогу функціонування Запорізької атомної електростанції. Тому що цей об'єкт нерозривно з нею пов'язаний. Ну і давайте так, вони ускладнять просування на певний проміжок часу нам. Це, до речі, не дуже такий вже і великий проміжок часу, це біля 2 тижнів буде. Але вони будуть змушені відступити, ну, прямо до Криму. Угу. Якщо вони затоплять. Ну, якщо суцільне руйнування зробити. Ну, чи готові вони на це? Думаю, що зараз ні. А якщо частково вони частково просто... вони виведуть з ладу шлюзову машинні зали, шлюзову, тобто зроблять непридатною до застосування за призначенням цю дамбу, проте збережеться Північно-Кримський канал, частково буде розлив води, не такий вже і страшний, в принципі контрольований буде. Угу. Ну і все, в принципі, ускладнять нам просування. Тож я не думаю, що вони задумали суцільне руйнування. Крім того, що я не думаю, ми не бачимо ознак повного мінування цієї конструкції. Але частково може частково бути. Частково вона замінована. Але вона, треба теж розуміти, вона була частково замінована ще в квітні. То вони зразу пішли цим шляхом? Ну, вони одразу її відмінували трошки, зараз просто, ну, додали.
Про Херсон хочу вас запитати останнє. Ми до кінця року відіб'ємо його? Херсон, думаю, так. Так. Просто вони збили з пантелику, бо це такі радісні новини, коли я не можу себе стримувати. Дивіться, ми бачили оцю церемонію анексії Путіна чотирьох наших областей. І ми дуже уважно вдивлялися в обличчя, які сиділи у залі. Ніхто не був радий. Щось не був ніхто радий. Ну, в тому та й справа. Так, власне. Я ж вам кажу, не дивлячись на те, що там досить не люблю Росію, ну я не можу вам сказати, що там всі ідіоти. Це не так. Власне, як вони, як еліта, політична еліта Росії відреагували? Це катастрофа для них, вони це чудово знають. Змінилися якось розстановки сил, позиції цієї еліти після, власне, трошки, анексії? Трошки інакше. Вони ще більше зрозуміли, що це кінець. Це кінець, і треба шукати виходи. І як вони їх, ці виходи шукають? Ну, як от вище військово-політичне керівництво почало наносити масовані удари. Да? Да. Це акт тероризму з метою примусити до перемовин. Ну, вони собі так це бачать. Ну, це не спрацює. Інші побігли домовлятися, ну, як прийнято казати, да, там, західними країнами. Там, що ми ні до, ну, як думали, ми ні до чого, це не ми, це вони. Це все, вони, це пацани, це не я, да. Куріл. А ми готові там до змін це все припинити і так далі. Це все не спрацює. В деяких медіа і в наших політичних колах говорять про те, що в Росії після анексії чотирьох областей загострилася оця боротьба за трон у Російській Федерації. Ну, вже ж загострив, ви розумієте, що вони зробили? Тобто вони для себе приєднали нові території. Да? Які вони не і на наступний же день вони почали їх втрачати. Це ще був, це, в принципі, багато хто в Росії казав, що не можна цього робити, там, дайте їм там незалежність умовно, зробіть там ХНР, ЗНР якусь, чи приєднайте їх там до ЛДНР, ну що завгодно, тільки не приєднуйте до Росії. Тому що в випадку, коли треба буде чи домовлятись, чи відходити, чи просто виб'ють, це буде катастрофа для Росії. Як так, пояснити звичайному росіянину, що Україна забрала у Росії місто? А вони якось так смішно пояснюють, що типу... А це не працює. Що от вони вийшли, типу... Не працює. Це все працювало навіть з Ізюмом, чому так... Да, і це теж викликало такий шок просто у них в суспільстві. Але це не той трошки рівень був. А от зараз, коли Херсон буде повернути назад, ну як, столицю області, яку вони тільки приєднали, пафосно там, да, все, Херсон назавжди з Росією, як так, казали. Так. А що далі? Україна забрала у Росії, тобто Україна нанесла військово-політичну поразку Росії. От як це пояснити, звичайно, росіян, який вірить, що він живе там, вибачте, в дірмі в своєму, і вірить в те, що переможе. У нього там найкращі ракети в світі, ми всіх знищимо. А тут раз і навпаки. Це ламає просто свідомість. І до чого це ламання свідомості може призвести? Перше, до втрати довіри до влади і послаблення самої вертикалі керування. А це все, на чому базується російське керівництво в управлінні Росією. А правда, що зараз там тишком-нишком борються між собою за право наступництво бути президентом Російської Федерації Медведєв? Який, я так розумію, в нього алкоголізм? Медведєв без варіантів. Це, не знаю, хто вам таке сказав. У нього шансів нема. Ну і друга людина, про яку я чув, в будь-якому разі, це син Патрушева, Діма, Дмитро так само. Ну, сина Патрушева, перш за все, хоче бачити президента Російської Федерації, його батько. Ага. Це найголовніше, хто хоче цього. Чи є в нього шанси? Ну, гіпотетично є. І вони хочуть... Але він там не один. А можете сказати, ще хтось? Ну, дуже хотів би і Кириєнко бачити себе в цьому місці. Заступник, ні, він голова АП, да? Да. А Кириєнко? Ще кілька людей. Ну, давайте так, ще зарано робити якісь висновки. А Кириєнко зараз який його вплив? Він же ж якраз відповідав за окупацію Херсонської області. В тому числі. Він бачить якраз себе як при такому більш-менш мирному трансфері влади, як... наступник цієї влади. Але це поганий варіант для Росії. Але менше з тим він існує. Прошу? Тобто, але менше з тим він існує. Ну, тобто, якби та влада робила перегини, але все ж таки більш-менш ця конструкція правильна, тільки треба якось це зі світом
налагодити. Тобто, це позиція буде Кірієнка. Скрепи треба зберегти, так? Да? Так. Да. Позиція інших, що ця влада, ну, як у нас колись було, колишня злочинна влада. Так, так. Це вони все. Це Путін. Він так само був на цій церемонії. Був єдина людина, яка була там рада, це був він. Як він зараз? Ті чотири особи ще були. Ну, там чотири особи, так, вони мусили бути раді, бо по-інакшому ніяк. А так, як він зараз живе після анексії цих чотирьох областей? Який його стан психоемоційний, здоров'я? Не змінився, абсолютно. Нічого такого? Це ж хвора свідомість, ну що ви кажете. А як він зараз живе? Так само продовжує жити десь в бункері? Десь продовжує собі існувати якийсь умовний Путін. Все добре. Я мушу на цьому моменті вас все-таки припитати. От журналісти вас постійно питають, чи живий Путін. Навіть я вам постійно кажу, що... що інформація перевіряється. Да. Але питання насправді таке. А вам доповідали, що його вже немає в живих? У вас була така інформація, надходила? Я ж вам кажу, ми з усією ситуацією розбираємось. Якщо знати все наперед, буде досить нецікаво, да? Нецікаво жити далі. Так, добре. Хочу вас запитати про... ще Ердоган просто продовжуючи про Путіна. Так. Так? Він вчора ж сказав, що знову він продовжує тему переговорів, що треба примирити, щоб стіл переговорів відбувався. Так я підтримую позицію пана Ердогана. Треба припинити це все. Да? Виходимо на адмінмежу нашого 91-го року і далі говоримо про розмір репарацій, про відшкодування збитків України. Я повністю підтримую опозицію. Тільки, якщо я не помиляюсь, просто Ердоган так повно не висловив свою позицію. Він проблема? Висловив все загально, а я розумію, його висловлення саме так. Він просто сказав, що Путін став м'якшим. Можете пояснити? Вже ж став м'якшим, коли в тебе залишилось 13% ракет від початку, да, там, коли в тебе втрати тільки загинувшими більше 6000 і в три рази більше поранених, коли наносяться удари, коли вже нема чим воювати, коли ти починав переможну спецоперацію для себе, а війшов в загальну мобілізацію. Ну, могилізацію. Да, могилізацію, коли тебе не сприймають вже ніде в світі. І всі, в принципі, глузують, а оце друга армія в світі, да? Ну, цікаво. Коли російська пропаганда страшенно накачала свій народ, що Азов – це щось страшне, це щось просто диявольське, але нам вдається визволити командирів Азову, Редіса, Волину, Калину. Да, вдається. Ви можете розказати хоч трошки, як вам вдалося їх визволити? Єдине, що можу вам сказати, що над цим питанням ми працювали тоді 3,5 місяці. Це єдине, що я вам можу сказати. Папа Римський, по суті, спалив вас, що ви були в нього. Він на зустрічі з єзуїтами, здається, говорив, що один із військових був в Україні, і потім вже нам почали люди, до речі, з Ватикану, натякати, що ви були у Папи Римського. Ви можете розказати, що це була у вас за зустріч? В контексті обміну він допомагав? Ми звертаємось до багатьох і людей, і організацій в світі про допомогу на тому чи іншому етапі операції щодо визволення наших людей. Чи зверталися ми до Ватикану? В тому числі зверталися. Тоді ще одна людина, яку обміняли, це був Віктор Медведчук. Чи відомо нам, де він зараз, в якому він стані, чи Путін його зустрів? Ну, з ковровою дорожкою не зустрічали, це точно вам можу сказати. Де він саме зараз, треба підняти просто матеріали, так не згадаю. Він знаходився в Москві, його привезли в Москву. Не в Анкару, мені здається, що його в Анкару достатньо. Його привезли в Анкару, але по фіналу він з'явився в Москві. Ага. Це треба теж розуміти. Значить, я знаю, що до нього було дуже багато питань з боку ФСБ. Питання абсолютно там не політичні, а практичні. Ага. Ну, де гроші? Де гроші? Питання ж звичне. Тому, якщо ви думаєте, що в мене має якось там боліти голова про те, що з нього там спитають і кому він що буде відписувати, мені байдуже абсолютно. Дозвольте запитати про Білорусь, тому що буквально днями Генштаб зробив заяву, що загроза з Білорусі зростає.
І я так розумію, що говорять про ну, західну історію, західний кордон. Чи підуть білоруси на Волинь? Я хочу вам нагадати, що історія з атакою білорусів на Україну в наших медіа з'являється теж десь з квітня місяця. От десь раз в півтори місяці, точно заявляють, що вони зараз вже, от просто завтра вони нападуть. Ці страшні легіони білорусів. Да? Ну, але реальність трошки інакша. І багато разів я розвінчую ці міфи і так далі. Чи є потенційна загроза з боку Білорусі? Потенційна є. Це ж теж ні для кого не секрет. Росіяни зараз перекидають туди певну кількість підрозділів, але те, що вони заявляють, і те, що вони перекидають, це абсолютно різні речі. Жодних ознак створення зараз, станом на зараз, якихось будь-якого формату ударних угруповань, вони відсутні. І навпаки, вони завозять Білорусь це м'ясо своє. Угу. Да? Ну, станом на зараз вони завезли біля 3200 осіб. Але вони без важкої показують, що там їх... Ну, показувати можна, що хочеш. Угу. Але вони без, ну, без важкої техніки. І навпаки, Білорусь всю свою техніку з баз зберігання довгострокового, вона якусь ремонтує і відправляє в Росію, а іншу просто навіть не відремонтовану відправляє туди. Яка потім потрапляє здебільшого на Донецько-Луганський напрямок. Тобто фізично, чим вони будуть зараз з нами воювати, ну, я не розумію. Так само, не розуміють вони. Ну так само дуже багато людей переживає, чи не буде часом наступу на Київ другого. Станом на зараз такого нема. Чи можна таке зробити? Теоретично, можна. Для цього буде потрібно десь 2-2,5 тижні перекидання військ. Ми цього не бачимо. Нема. Цього нема просто. Ми не бачимо цього нема. Тоді перейдемо до, яка стратегія у росіян. Ви просто дали прогноз, що до кінця наступного, до літа наступного року війна може закінчитися. Я сподіваюся на це. Дуже сильно. Я більше того скажу. Я просто до інтерв'ю вам пояснював, що ми коли минулого разу писали інтерв'ю, ви дали прогноз, що там в серпні в нас буде нарешті перелам і ну, до зими вся історія поступово почне стихати. Я трошки скептично до цього ставився, чесно вам скажу. І коли я зараз дивлюсь ваші прогнози, то я ну, значно більше вірю. Тому... Маєте зрозуміти, я ж роблю свої висновки, опираючись на інформацію, а не просто тому, що мені там хочеться. От, да, як там... Ви не проводите психологічну операцію? Ні. Тоді яка буде стратегія, навіть не стратегія, а тактика дій росіян в наступні місяці, там, два до зими? Ну, це намагання. Перш за все, це намагання утримати те, що вони змогли захопити при початку цієї війни. Да? І хоч якось просунутись в Донецькій області. Угу. Тому що насправді жодне зі стратегічних завдань, яке ставили росіяни при початку спеціальної воєнної операції, вони ж так це називали, вони не досягли жодної стратегічної мети. І більше того, зараз вони втрачають навіть те, що змогли окупувати. А це знову ж таки, ми повертаємось до того середньостатистичного росіянина, який дивиться телевізор, йому кажуть, що от росіяни втратили те, якесь там село. Ну, це катастрофа. А я не дивлюсь просто їхні канали, вони кажуть, що втрачають. А да? Справа не в тому, дивитись ви це, вони обігрують це різними словами угу. Там. Відступили, да, тактичне перегрупування, заняття більш вигідних рубежів там, і так далі. Але ж ну, всі розуміють. Більш всі це розуміють. Більш предметно, що нам, цивільним людям, треба очікувати там, наступний місяць? Нічого нового не з'явиться. Все як є, так буде. Поступово ми будемо потрошку рухатись вперед, вони потроху будуть втрачати, десь наносити удари своїми шахідами. І меншою кількістю ракетами, тому що, в принципі, не так багато їх лишилося. Тобто, нічого так, такого екстраординарного. Терор продовжуватиметься в такому терор, виді? Терор, так. Ну, весь російський режим – це суцільний терор. Що ж, це вони правильно. Іншого не зможуть. Але ви кажете, що взимку має історія якось стихнути. Це теж логічно, тому що взимку будуть проблеми ну, просто такі фізико-географічні, як то кажуть. Нас ще чекає зима більш-менш така тепла. Тому ґрунт буде
ну, в'язки, і, в принципі, зараз вже є проблеми. Зараз корисна техніка на полі бою майже не працює, тільки гусенична. Це все тільки ускладнеться з початком таких суцільних дощів. Але шахеди продовжують літати? Ну, шахідам це... Да, ніяким чином це на шахіди не вплине. От якщо окупанти почнуть реально втрачати Херсон і Мелітополь, чи є загроза, що росіяни, ну, застосують ядерну зброю? Це теж ще одна така лякалка, яку вони не з квітня, а десь з травня постійно кажуть, а ми ж маємо ядерну зброю, а ми можемо вдарити. Ой, десь так тижні три тому, зараз почнемо там, ага, навіть там дати, багато людей казали дати, все вже визначена дата, коли буде. Не буде. Це перше. Друге, в теорії, можуть вони це зробити в теорії чи не можуть? В теорії можуть. Угу. Чи зроблять вони це зараз? Зараз точно не зроблять. Чи зроблять вони все, коли, ну, зовсім буде в них катастрофа? Це питання відкрите, на нього немає відповіді ніхто, не в Росії, не у нас, ніде, ні будь-де в світі. А хто буде приймати рішення? Це теж таке, знаєте, питання відкрите. Фізично для запуску ракети потрібно кілька людей, але прийняти рішення треба зверху. А яка, до речі, механіка? Там же ж, пам'ятаєте, я дивився, ну, вибачте, я дивився документальні фільми про Бориса Єльцина. Вставляє два ключі? Ну, що там, Єльцин, коли йому робили операцію, розказували, що він перше, що запитав, коли після операції прийшов до тями, там, де мій кейс із, якби, кнопкою ядерною. Тобто, як це механічно відбувається? Можете пояснити? Сама, от, щоб запустити ядро, що треба? Якщо вам буду так пояснювати цю механіку, можемо досить заплутати всіх, хто буде потім продивлятись це інтерв'ю. Нічого, давайте так, концептуально нічого тут важкого нема. Потрібно віддати чітку команду, і вона має пройти всі, скажімо так, всі рівні. По часу це скільки десь займає? Ну, це дуже швидко, якщо команда йде. Ну, це миттєво майже. Чому? Ну, умовно кажучи, підняти слухавку, сказати, я даю наказ це зробити. Але це до має того, зробити, да, має, ну, в принципі, має зібратися їх РНБО, совбез їх. Ну, це все номінальні речі такі, ви ж теж маєте це розуміти. Тут розуміємо. Є інша річ, в якому стані зараз ядерна зброя. Якщо ми кажемо про стратегічні ядерні сили, да, на них витрачалися кошти, їх підтримували, пробували якось модернізувати там і так далі. Якщо ми кажемо про тактичну ядерну зброю, то, вибачте, ну, останній раз там хтось про неї думав 80-ті роки, нічого нового не вироблялося. Угу. Гарантійний термін більшості ядерних зарядів тактичної ядерної зброї, він був 10 років. Тобто, прийшло вже 40. Якщо дасться наказ, не факт, що його можна буде виконати? Якщо буде відданий наказ, його будуть пробувати виконати, але який буде ефект? Крім Путіна, хтось цей наказ може дати? Ні. Ядерна загроза для нас, вона за вашою оцінкою, за вашою особистою оцінкою, вона реальна для нас? Вона реальна завжди, оскільки у нас сусід трошки хворий з ядерною зброєю, але вона така сама зараз, яка була і 3 місяці, і 8 місяців, і 2 роки до того. Вона однакова. Тобто щековицю треба розпускати, я правильно зрозумів? Ну, людям подобається, нащо. Дякую дуже вам за це інтерв'ю. Дякую вам.